Доброго дня, колеги. Будемо розпочинати наш семінар щодо прав та обов'язків атлетів під час проведення змагань. Всі, хто зможуть і хочуть, вони підключаться по ходу нашого семінару. Я представлю вам свого колегу та лектора В'ячеслава Нищименко, який буде читати сьогодні семінар, і я йому допомагати в цьому. І якщо ви не заперечуєте, ми дамо слово нашому президенту федерації Ігорю Євгеновичу. Якщо вам є що сказати, рада вітати. Добрий день. Я маю впевнитися, що ніхто не заперечує, бо ми ж спитали людей, маємо отримати відповідь. Шановні колеги, на жаль, ми достатньо часто стикаємося з ситуаціями, коли спортсмен або ми як держава, там, як федерація, втрачаємо результат, якщо мова йде на про міжнародні змагання для нашої країни, або втрачаємо результат на наших національних змаганнях. І достатньо часто відбувається ситуація, коли це відбувається тому, що або спортсмен, або його тренер, або вони обидва не знають елементарних речей, пов'язаних з правилами. І тут, ну, для мене трохи дивна ситуація, колеги. Давайте, поки Яна про це ще не сказала, вона скаже пізніше, я скажу зараз, що треба там мікрофони і вимикаємо. Ну, по можливості зображення залишаємо, бо лектору, коли він говорить, говорити в порожнечу, теж не дуже приємно, має розуміти, що там є люди за цими картинками, і в цих людей є увага, і повага, і все решта. Так от, для мене дивна ситуація, що так може бути, бо коли там людина, наприклад, навіть не стає професійним водієм, а водієм стає таким, який там виконує функції тільки для себе. Все одно вона вивчає правила дорожнього руху, вона, ну, достатньо серйозно до цього ставиться, і, ну, більше того, правила передбачають, що вона не може керувати автомобілем без відповідних знань, їх підтверджень. Власне, правила ІАФ говорять про те ж саме. Тобто спортсмени, тренери, всі там члени нашої спільноти, вони мають знати основні правила і мають вміти ними користуватись. І є такий іноді сумний вислів, що незнання правил не звільняє від їх відповідальності. Оце та ситуація, з якою ми стикаємося. Тому спортсменам треба знати правила, тренерам теж знати правила. Іноді, ну, настільки іноді в публічних коментарях можна побачити від навіть поважних людей таку дурню, вибачте, що соромно стає. І ми, як кажуть, іноді краще жувати, ніж говорити. Так от, тут, щоб не доводилося жувати, все ж таки треба бути нам професіоналами. Професіоналізм передбачає не тільки спроможність якісно підготуватися і показати високий результат. Професіоналізм передбачає таке сумлінне ставлення до всіх складових цього процесу, серед яких правила є одним з основних. І тут, знову ж таки, спортсмени і тренери незнанням цих своїх прав і обов'язків часто просто позбавляють себе якогось свого результату. Просто наказують самих себе. І це сумно, і це неправильно, і так не має бути. Тому ми просили наших колег Яну і В'ячеслава підготуватися і зробити такий
Ну, насправді лікбез, бо ми не будемо зараз говорити, як я розумію, про такі нюанси, в яких заглиблюються вже професійні судді з легкої атлетики. Ми будемо говорити саме про ті частини правил, з якими в першу чергу стикаються спортсмени. Що треба знати, що треба розуміти, які права є, які неодмінні обов'язки, що можна, що не можна, що треба знати. І от Яна і В'ячеслав сьогодні люди, які в нашій країні чи не найкраще знають цю складову, і їм є що сказати, їм є з чим з вами поділитися. І, будь ласка, закликаю вас до того, щоб не тільки уважно послухати і щось собі занотувати, а можливо після цього ще й відкрити правила як документ і спробувати там знайти себе і якось оновити свої знання. Це хороший такий прецедент, коли не соромно спитати, коли не знаєш, і спробувати щось отримати, якусь нову інформацію, як на мене. Ми живемо в час от такої необхідності постійного оновлення своїх знань. А водночас для мене от особисто соромно не знати і робити вигляд, що не знаєш. Оце такі, із таким ми іноді стикаємося. Тому переходимо в нову якість, в нову професійну кондицію, і от Яна і В'ячеслав зараз нам всьому допоможуть, за що їм дякуємо. Дякую, Ігорю Івановичу. Я пропоную наступним чином зараз построїти наш семінар. Ми з В'ячеславом розкажемо деякі зміни, які відбулися в правилах, розкажемо загальні правила. І якщо у вас, я сподіваюся, у вас виникнуть питання, і ми зможемо після цього їх обговорити. Я прошу вас вимкнути мікрофони, і якщо у вас будуть питання, писати їх в чаті або задавати їх безпосередньо, і залишатися з вимкнутими камерами. В'ячеслав, передаю слово вам. Доброго дня. Чи добре всім чути мене? Чути, добре. Розпочнемо наш з вами семінар, який ми назвали «Допомога і права і обов'язки спортсменів». Я дивлюся на екран, бачу одних спортсменів. Мені це дуже приємно, що спортсмени знаходяться переді мною, я їм буду читати, як потрібно це робити. Звісно, це шутка. Я так думаю, що ви всі зрозуміли, що наш другий і третій семінар, який буде, хотілося, щоб я вас бачив, але там на третьому листку чи на четвертому. А в першу чергу бачив спортсменів, які б хотіли і знали свої обов'язки і права під час проведення змагань. Це було б дуже і дуже доречно для них, тому що їм приходити, їм виступати. І коли я читав уже не один семінар серед суддів і були присутні, я можу сказати, кого по прізвищам, наприклад, та ж Іра Геращенко в Києві, коли читав семінар, в Сумах читав, там на зборах був Еміль Ібрагімов, і вони сиділи і слухали, потім підходили і казали, що дуже добре, що ми прийшли, багато що нам може і не потрібно, тому що взагалі читаються семінари загалом, всі правила, але конкретно те, що було мною і моїми колегами розповідалося про той вид, в якому вони причетні, дуже і дуже доречно. Вони сказали, що це цікаво і це потрібно знати. І ми не знали. І, наприклад, у нас в країні ще можна вирішити деякі питання, в якому запитати щось можна, можуть вам дати відповідь таку. А за границею, коли міжнародні змагання, то чомусь спортсмени не знають своїх прав, і вони думають, що раз там судді так сказали, то так повинно бути. Не завжди так буває, що ви хотіли знати. Тому що кваліфікація наших суддів, вона, не скажу, що сама висока, але висока у світі, хочу вам наголосити. І так.
Вступ, який я хотів зробити, я зробив. І ті спортсмени, які зараз знаходяться перед екранами, вони будуть слухати в першу чергу. А ну, тут є тренери. Тренери так само повинні знати свої, що вони можуть і не можуть. Тому почнемо. Ну, що перше, ми почнемо зразу, отак, от, як сказав Ігор Євгенович, почнемо з лікбезу. Почнемо з того, що приїхав спортсмен на змагання. Що він зробив? Розмістився, його там представник команди знайшли розміщення, там все, і він приходить на розминку. Перший день змагань, день приїзду. Прийшовши на стадіон, він знаходить місце розминки. Тобто це може бути або основний стадіон, тому що штовхання ядра, це в основному беремо конкретно, наприклад, там Луцьк за стадіоном або на стадіоні. В Кіровограді десь зверху там може бути, де в нас там змагання будучи в цьому році проходять там, ну, взагалі-то в основному проходили в цих двох містах. Далі, якщо це довгі метання, то так само наверху. Але хочу наголосити на те, що змагання відбувається, яким змагання, розминка відбувається в тому плані, що там потрібно, щоб були судді бути, і обов'язково ця розминка проходить під керівництвом суддів. Просто так прийти самому там почати метати молот або метати диск, це буде неправильно, тому що найнебезпечніше це довгі метання, як ми говоримо на них, і без супроводу суддів не виконується. Тому ви повинні знати, якщо ви прийшли на стадіон і знайшли місце, де можна зробити розминку без суддів, то вся відповідальність лягає на вас. Далі. Зробили ви розминку, і в цей же день вам потрібно, якщо ви приїхали з власним своїм снарядом, інвентарем, вам потрібно його заявити. Що починається? Якщо це там міжнародні змагання, так само і так само у нас в країні, немає різниці. Що ви робите? Ви знаходите, якщо у нас, то це говорить секретаріат. На самому ділі це називається технічний інформаційний центр ТІЦ. Да? Ви приходите в цей ТІЦ і, ну, просто або секретаріат, ми говоримо, і заявляєте свій снаряд. Здаєте його після того, як ви зробили розминку, для того, щоб на слідуючий день або через день, коли там, або, ну, як, ну, взагалі-то на слідуючий день, щоб ваш цей снаряд було, ви, ну, його винесли в сектор, де ви будете приймати участь. Для цього ви принесли в ТІЦ його, віддали там судді, який прийняв вас, секретар. Обов'язково попросіть, щоб секретар вам надав обов'язково довідку про те, що ви здали ваш снаряд. Тому що десь він може загубитися, або взагалі, ну, все може бути. Тому ви обов'язково повинні отримати цю довідку, на якій вказується, хто ви, що ви, і так само ваш телефон. Для того, щоб в разі ваш снаряд не буде допущений до участі в змаганнях, вам обов'язково повідомлять, що його, коли ви вийдете в сектор, ви його там не побачите. Далі, ще хочу сказати, може, хто не знає, там молоді у нас десь підключаються, я зараз листати не буду, хто у нас підключився новий. От, хотів сказати, що снаряди, які заявлені, вони обов'язково повинні пройти від початку до кінця цього виду змагання. Якщо ви приїхали на ці змагання і заявили свій диск, але ви не потрапили в фінальну частину, в кваліфікацію, і вже не виконали норматив і не потрапили до фінальної частини, то все одно ваш снаряд буде присутній в фінальній частині. То я наголошую, ну, говорю про те, що якщо ви купили квиток і додому, то не зможете його забрати, і ваш снаряд лишиться, хтось інший забере, щоб це не було потім для вас якесь невідомості, що я не знав, що таке може бути, давайте мені, я його їду додому. Такого немає. По правилам змагань цей снаряд до кінця змагань повинен знаходитися в секторі. От. Потім, після того, як ви здали його, так само його можуть не сертифікувати відповідності до сертифікату. Що це може бути? Можуть бути деякі багато погрішень. Ну, саме головне, що коли ви виїжджаєте, то
ну, для молота це саме головне, щоб його довжина троса відповідала, ну, взагалі, довжина цього снаряда, молота, відповідала їй довжині. Тому перед тим, як їхати, спочатку перевірте вдома, щоб це не було у вас щось, ну, якісь невідомості, коли ви здасте його. Так само до дисків є. Коли ви метаєте, коли він потрапляє в огороджену сітку, ну не в сітку, а в самі ці стовби, так скажемо, да, то він має на собі такі зарубки. От оці зарубки, вони не можуть допускатися, такий снаряд до цього. То як ви приїжджаєте вже з собою, ну для розминки то, звісно, можете брати, звісно, але розумійте, що його можна навіть не йти і не надавати, ну, давати роботу і втіці, і так само технічному менеджеру для того, щоб він там подивився і зразу сказав, що ваш снаряд не відповідає цим вимогам, які потрібно зробити. Далі, якщо ви привезли снаряди і свої спортивні, але на змаганнях вже є такі снаряди тої фірми, якої ви привезли, то ваш снаряд так само не буде допущений, щоб ви так само знали. Ну, наприклад, там паланік, такий-то розмір, такого-то кольору, точно таке саме ядро вже присутнє на змагання, його предоставила організація, яка проводить ці змагання, то ваш снаряд навіть не приймуть для того, щоб його перевіряли, відповідає він сертифікації чи не відповідає. Це те, що немає такого, що прописано в правилах. Це все, що я вам зараз розповів, воно, ну як, воно то є, але, як кажуть, там десь не прописано його. А те, що і є в правилах, то зараз я спробую вивести на екран, що вам потрібно знати для того, щоб допустили вас до змагань. Що ви, і, як спортсмен, ви маєте право виступати тільки в своїй віковій категорії. Це те, що прописано в правилах. Ми беремо конкретно зараз по правилам, загальні правила для всіх спортсменів. Тому в правилах прописано те, що якщо ви юнак або дівчина, або хлопець, то у вас вікова категорія до 18 років включно. Якщо ви юніор, до 20, і якщо просто спортсмен, то взагалі немає різниці якого віку, тільки якщо вам виповниться 35, то ви переходите в категорію майстер. І ось ці нові правила, давайте скажемо так, те, що ми зараз вам будемо демонструвати, от ви бачите на своїх екранах, там написано, що це правило 141. Так от, знов таки, нові правила, які вийшли в кінці 19-го року і в 20-му році, ними ми будемо користуватися, вони змінені, і в них багато змін яких. Не в тому, що правила змінені, а в змінені взагалі, як вони записані в цих правилах і які в них пункти. Тому там правило 141, воно по-новому вже там правило 4, пункт 1 і так далі. Тому це по-новому, і для зараз нас слухають судді, то я хотів би сказати, що суддям потрібно буде ці нові пункти, підпункти виучувати все по-новому. Тому що там зараз як 163.30, всі пам'ятають, що це такий пункт, то він зараз буде по-іншому. Тому, але я ще не встиг поміняти цю нумерацію цих правил і взагалі правила, але ми над цим працюємо. І вже скоро, мабуть, там до кінця травня вже будуть правила, в яких буде нова оця сертифікація. І які Слава, зміни? Слава, можна на хвилиночку? Натисни, будь ласка, щоб презентація повністю йшла, не тільки цей F5 або там на цьому трубі. Думаю, що F5. Я думаю, що F5. Так, це буде зручніше. А воно буде Дякую. Зараз, а ну зараз. Вже чудово. Ні, так чудово, але стати. Так, а, іде. Все, добре. Так, зараз краще, так? Хто-небудь скажіть так, або головні. Краще. Так, що таке, що я хотів сказати. Мабуть, я весь час, коли читаю лекції, я говорю, що нічого не відбувається просто так. Все, що відбувається, це якісь зміни. Тому зараз змінили що? Немає, отак, як ви бачите, написано, що світова легка атлетика зараз змінила. І от я не міняв ще поки в своїх презентаціях, але написав, що юнаки та дівчата... Звук у когось, звук. Юнаки та дівчата 18 років, то зараз
правилах, які на 20-й рік, тут написано чоловіки та жінки 18 років, чоловіки та жінки 20 років і так далі. Це не помилка, тому що юнацького чемпіонату світу вже немає, то мабуть, це моя думка власна, я наголошую, але може це таке бути. Далі. Слідуючий пункт правил вас може допустити до участі в змаганнях, якщо ви відповідаєте своїм причетності до чоловічої чи жіночої статі. Тому змагання, які організуються і проводяться за правилами, не повинні. Якщо спортсмен повинна бути допущена до змагань серед жінок, якщо вона законним чином визнана жінкою і має допуск до змагання. Але Рада так само повинна зараз перевіряти і надавати ці пропозиції. Дуже багато за це говориться, але слава Богу, у нас там досить такого немає, але приклад це я на фотографії Семені, яка вже, як кажуть, багато і пропозицій, і судилася, і пересудилася, ніяк не можуть знайти. Тому ви повинні знати так само, що це таке, вас повинні, якщо допускати, то тільки за цим признаком. Далі, заявки. Заявки це вже робить ваш представник команди і надаються так далі. Тут посунення від участі. Спортсмен буде відсунений участі в подальших змаганнях, включаючи всі змагання. Якщо перше, було отримано остаточне підтвердження, а він не з'явився. Що це значить? Якщо ви приїхали на змагання і в перший день ви приймаєте, заявили вас для того, щоб ви прийняли участь у штовханні ядра, а на слідуючий день в метанні диска. Якщо ви не з'явилися на цей вид, то на слідуючий вид вас не допустять до участі в цих змаганнях, щоб ви це знали. Спортсмен вийшов наступне коло, але після попередніх змагань, але потім не приймав участь. Так само ви не зможете прийняти участь. Кваліфікацію пройшов, фінальну частину не вийшов, не прийняв участь. На слідуючий день знов захотів виступати в якомусь виді. Я знаю, як там заявили. Наприклад, знов-таки штовхання ядра та метання диска. Це такі суміжні види. Не зможете ви прийняти участь. Спортсмен не зміг брати участь в змаганні чесно і сумлінно. Це більш відноситься до бігових видів, але і розумієте, якщо ви вийдете для того, щоб вам прийняти участь на слідуючому виді, такому, наприклад, в тому самому в метанні диска, наприклад, да? І ви в штовханні ядра. Якщо ви вийдете, і ми то знаємо, хто ви такий, які ваші результати і так далі. Якщо ви будете не сумлінно і нечесно, так якби як кажуть, просто вийти і там щось зробити, то рефері має право вас відсторонити, і щоб ви так само це знали. Якщо ви не будете чесно там старатися показати якийсь результат. Да, у вас болить спина, чи нога, чи рука, але ви вийшли чесно боретеся. Тоді вас зможуть допустити. Якщо ви цього робити не будете, то знайте, що рефері може вас відсторонити від технічний менеджер відсторонить від участі в наступному виді змагання. Але якщо ви так само повинні знати, якщо ви підійдете до медичного працівника, який знаходиться, або це медичний менеджер на міжнародних змаганнях, і скажете, що ви не можете сьогодні прийняти участь у цьому змаганні, тому що у вас на сьогоднішню хвилину у вас болить спина, болить рука. Вам зробили після цього якісь там процедури, і на слідуючий день ви зможете виступати. Або у вас може бути там розстройство желудка, або голова сильно болить. Але якщо вам видадуть медичну справку про те, що ви дійсно сьогодні не можете, і ви предоставите цю справку в секретаріат або в ТІЦ на міжнародних змаганнях, то ви маєте право прийняти в наступному виді змагання. Або це може бути, що ви не могли приїхати на ці змагання, але офіційно заявленим транспортом. По якійсь причині ви не змогли доїхати, не знаю, не встигли, там не змогли, не побачили і так далі. До речі, хотів наголосити за те, що як проходить розминка перед початком змагання, що всі учасники знаходяться, у нас один єдиний такий стадіон, це в Луцьку, коли є розминочний стадіон і є основний стадіон.
І вже проводили такі змагання, чемпіонат України ми проводили, коли їздили маршрутки, ну, ці шатли, вони їздили так названі з одного стадіона на інший. Що це таке? Тому потрібно обов'язково, щоб ви слідкували за графіком цих маршруток і не спізнилися на неї, і потрапили вчасно на основний стадіон, пройшли колрум та допустили вас до участі в змаганнях. Одяг. Так само ви повинні знати, що на всіх змаганнях учасники повинні носити чистий, скроєний і так далі одяг. Щоб не було такого, що вас не допустять до участі в змаганнях через те, що ви порушите це правило. Слава Богу, що в 20-му на правила 20-го року вже прибрали з цього, що спортивна форма повинна бути одягнена, вірніше, яка на спортсменові, одного кольору, як спереді, так і ззаді. Це вже цей знялий пункт правил, тому такого немає. Я це ще раз наголошую, це нове, і тому і судді, які зараз слухають, повинні знати це, щоб не, коли проходять спортсмени колрум, щоб не було інших запитань. Але саме таке головне, що церемонія нагородження і будь-яке коло пошани вважається частиною змагання, і воно повинно бути і це обов'язково в спортивній формі. Спортсмени, якщо ви приходите на церемонію нагородження, а це, ну, от хай не обіжаються, але дуже часто приходять наші любимі метальники, штовхальники, можуть прийти і в джинсах туди на нагородження, то так само можуть вас сказати, дякую, що ви прийшли, але ви свою нагороду не отримаєте. Тому, щоб не було потім лишніх питань, розумієте, що в спортивній формі обов'язково приходити на церемонію нагородження. Взуття. Те саме можна і сказати до взуття, що якщо ви будете виступати, ну це більше до бігових видів, що там потрібно, щоб вона були там шипи, відповідна кількість, але до взуття, якщо у вас в спортивному взутті якимось чином в колрумі визначать, що у вас є якась там пружина в п'ятці для того, щоб ви штовхали, чи ще щось, то так само вас можуть не допустити до участі в змаганнях. Тому, ну, в нас таких кулібіних немає, і я не бачив, і не чув, щоб у нас таке робили, але вам потрібно знати, що ніяких там пристроїв або каблук якийсь високий, або ще щось, хтось якісь технології приміняє для того, щоб краще було виконувати спроби, не дозволяється. Номери. Ну, в метанні обов'язково потрібно, щоб виступали в двох номерах. Немає такого ні одного виду з метань, ні спис, ні молот, ні диск, де б можна було виступати. Дехто із тих, коли я читаю лекції, наші колеги, яким далеко за 80, там 90, пам'ятають, що десь там в штовханні ядра колись виступали, і вони, а колись, кажуть, там в штовханні ядра. Так, ну це було колись, зараз цього немає, тому спортсмени, знаєте, що якщо ви прийдете в колрум і у вас буде всього один номер, то вас не допустять до участі в змаганні. Тому обов'язково перевіряйте, щоб у вас було два номери. Номер може бути як звичайний, там от бачите на прикладі, або іменний, коли на ньому написане прізвище. Це так само воно дозволяється правилами. Ну, тільки перфорація, ну, я думаю, перфорація для метання не потрібна, ніяка перфорація на номерах, щоб бігати. Це на середній дистанції, але якщо є перфорація, що не зрозуміла, яка це цифра, вона побита цими отворами, то не допустять до участі в змаганні. Надання допомоги. Ну що, хотілося б сказати, що надання допомоги – це медичне обстеження і фізіо, яке до того брали участь в змаганні, але продовжують в зоні змагань, присутність або допомога будь-якої іншої особи під час змагання, безпередньо його початку. Після того, як спортсмен залишив кімнату збору реєстрації. Це надає медичний двоє. Спортсмен повинен негайно закінчити свій виступ. Ну, немає таких прикладів. Це більше приклади, коли на змаганнях на довгі дистанції або там на спортивні ходьби,
що медичний працівник має право відсторонити від участі, якщо він бачить, що спортсмену погано. Але ну все може бути. У нас всі правила, знаєте, от ніби нічого такого ми і не знаємо, як воно може бути. Але от комусь стало погано, і в нього там крутиться голова, він не може собі там піднятися, щось зробити. І медичний працівник може сказати, що цей спортсмен не має права далі приймати участь у змаганнях. То цей спортсмен повинен самостійно не сперечатися, нічого, а просто покинути ці змагання. Будь-який вид персонального захисту, пов'язки, бинтування там, і так далі, медичних цілей для захисту спортсмена, рефері з медичним делегатом мають право підтверджувати, що захист дійсно необхідний. Ну, там далі ми з вами розберемося, як це відбувається. В рамках цього правила наступне вважається допомогою і таким чином не дозволяється володіння або використання спортсменами відео або касет, магнітофонів, комплектів, радіомобільних телефонів, подібних товарів в зоні змагання. Якщо суддя побачить, що ви знаходитеся в секторі і у вас цей перелік там, магнітофони, диски, радіоподачі, мобільні особливо, телефони зараз, то вам можуть показати для першого разу жовту картку, і це не дозволяється. Ну, якщо ви почнете сперечатися, то звісно, що ви отримаєте і червону, і далі сумно закінчиться для вас ці змагання. Тому краще, коли ви проходите кол-рум, десь, якщо це міжнародні змагання, там є камери зберігання, туди відкладають, ті, хто приймав участь, розуміють, як це. Якщо це наші змагання, то краще з собою його не брати, бо якщо він у вас десь там уже лежить, то його ні в якому разі не доставати, це 100%. Тому ви повинні це знати. І ще таке, що не тільки, ну дивіться, щоб ви розуміли, спортсмени, ви прийшли в кол-рум проходити реєстрацію, там знаходяться рефері та знаходяться судді, які в цьому кол-румі. Вони перевіряють вас на наявність номера, наявність цих всіх предметів, які немає, там спортивного обмундирування і так далі. Це все вас перевірили, і потім ви виходите. Так от, якщо ви будете порушувати правила, або дисциплінарні, або там ще якогось чину правила, то розумійте, до кого вам звертатися, вірніше, не до кого ви, або по якій причині. До рефері колрума ви звертаєтеся, питаєте, тут такий рефері, ну хто із вас тут суддя, тому що ну в нас не написано, або якщо бейджик є, то на бейджику ну може бути написано рефері, до нього ви звертаєтеся і даєте свої там якісь пропозиції, чому це так або не так воно виходить. Але коли ви в сектор виходите, то в секторі знаходиться другий рефері, рефері виду, тобто того виду, на якому буде виступати. Всі інші відносяться до рефері цього виду, де ви вийдете. І неважливо, де вас там побачать, чи один, чи інший рефері, ну, можуть зробити зауваження. Використання любої механічної допомоги, як тільки спортсмен не може доказати, що дана допомога не дає загальної переваги. Ну, що це говорить? Цей пункт правил був написаний не до метання, але ви, щоб розуміли, що так само воно може бути, і щоб ви володіли цією інформацією. Це був пункт написаний для спортсмена, який бігав 400 метрів, без ніг у нього були там металеві такі конструкції, з якими він бігав. Ну, йому потрібно було тоді надавати доказательство того, що вона йому не допомагає, а по-іншому. Тому і на змаганнях з метання я так само, що цей пункт правил є, і хто його знає, можна чи не можна, але якщо дехто там спортсмен з'явиться, або тренер, в якого, ну, може, ампутан з якоюсь ногою, там, але вона йому буде допомагати ж в тому, щоб він там штовхав дуже далеко. Так само цей пункт правил може бути використаний, щоб ви розуміли. Так само надання консультації або іншої підтримки від будь-якої посадової особи, організатора комітету, не пов'язаних з його конкретною роллю в даному під час змагання. Це, наприклад, тренерські поради і так далі. Це якщо всередині сектора вам будуть надавати допомогу, це не дозволяє. В рамках цього правила, що дозволяється спортсмену? Зв'язок між спортсменами і тренерами розташованим не в зоні змагання. Якщо ваш спортсмен
або ви спортсмен, а ваш тренер знаходиться на стадіоні, і він повинен знаходитися за територією, ну, вірніше, за змагальною зоною. Змагальна зона і незмагальна зона, вона розділені забором, де б то не було, парканом, правильно буде, так? Вони розділені незалежно від того, ну, на прикладі тих стадіонів, в Кіровограді кругом є цей же ж паркан, в Луцьку так само є. От ви знаходитесь по одну сторону, спортсмен по іншу сторону. І цей зв'язок між вами, він дозволяється. Був один час, коли не дозволялося, ну, але воно не прижилося, і тому зараз, в даний момент, дозволяється. Але тільки не ваш тренер, або як, вийде і там десь пройде через якусь калітку і піде в сектор підказувати, що треба робити. А спортсмен має право підійти навіть до самого цього забору і отримати від нього якусь інформацію. Далі. Медичне обстеження так само дозволяється, якщо це потрібний захист від медичного працівника і делегата. Перегляд спортсменами, виступаючих в змаганнях, технічних видах, зображення. Тобто, якщо під час змагання ваш тренер зробив відеозйомку вашої спроби, то ви можете підійти до нього, і він вам її покаже, як це виконується. Це так само дозволяється за правилами, що які там він підкаже вам, що вам які є недоліки, і ви собі далі виконуєте спробу. Це так само дозволяється правилами. Якщо спортсмен дискваліфікований в якомусь виді за порушення будь-якого правила, то в правилах це, ну, для суддів вже, що потрібно обов'язково записати. Але ви повинні знати, що будь-який результат, показаний до цього часу, він повинен бути зарахований. Якщо ви в кваліфікації показали якийсь там рекорд своєї області, чи я знаю якийсь результат, він буде зарахований. Якщо ви в фінальній частині настільки заведетеся там, чи як це можна сказати, і порушите правила дисциплінарні, і вас от дійсно за дисциплінарними поведінку відсторонять від участі в змаганнях, або за якимись іншими там правилами, то ці результати, які були показані раніше, вони будуть обов'язково зараховані. Протести та апеляції. Що вам потрібно знати? Що ви повинні під час змагання, це я зараз звертаюся до спортсменів, до кого апелювати? В першу чергу до рефері, те, що я говорив. Якщо вам в колруні, то це рефері колруму. Якщо ви на виді, то до рефері вида. Якщо ви вважаєте, що ваша спроба була невдала, ну, не суддя сказав, що невдала, ви вважаєте навпаки, що вона вдала, ви повинні заявити усний протест до рефері цих змагань про те, що ви вважаєте, що вона як це, ну, вдала, з якої причини. Ну, аргумент сказати, що я не заступав або ще щось. Тоді ви захистите себе і свій результат, тому що рефері повинен буде надати команду для того, щоб судді виміряли цей результат та записали. Але якщо ви його не зможете доказати, там відео якесь показати, якщо це було з боку записано суддями, що дійсно він є, і цей результат був показаний в першу, другу або третю спробу, наприклад, фінальної частини, то до тих три доповнительні ці спроби, які є в фіналі, ну, якщо ви потрапите туди, то і ви не докажете, то тоді ви не зможете продовжувати далі приймати участь у змаганні. Але якщо це є вже п'ята, шоста спроба, то до кінця змагання потім вже буде, якщо рефері не задовольнить вас тим результатом, що ви хотіли, то тоді вже передається справа в апеляційне журі. Ну, так само в апеляційному журі спортсмен або представник його надають, але обов'язково потрібно, щоб це було виконано на протязі 30 хвилин після того, як було оголошено офіційно цей результат. І ще на наших змаганнях цього немає, я маю на увазі всередині країни, а на міжнародних змаганнях обов'язково потрібно до апеляції додавати ще депозит у розмірі $100 США або еквівалентний тієї суми, які там говорять. Тоді тільки буде розбиратися з цими протестами.
У нас апеляційне журі працює незалежно від того, там ніяких немає цих депозитів. Так, змішані змагання. Розумієте, що якщо недостатня кількість у вас є на змаганні спортсменів, це говориться зараз уже, ну, у нас як для всіх видів метань, тому це не обов'язково там тільки присутні у нас зараз на нашій лекції спортсмени, але багато керівників, що якщо це чемпіонат області і у вас прийшло два дівчинки і три хлопчика, то ви можете провести ці змагання змішаними. Але повинні знати, що протоколи обов'язково повинні бути розписані окремо для дівчаток і для хлопців. Вимірювання. Обов'язково на змаганнях, щоб ви собі знали, що всі вимірювання повинні виходити сталевою рулеткою, і також ця рулетка повинна бути сертифікована, на ній повинні бути сертифікати ІАФ. Якщо ви взяли якусь рулетку там свою, не знаю, де хто там її купив, якусь незрозумілу на змаганнях, то ці результати будуть під сумнівами. Якщо ви покажете високий результат, то розумієте, що його можуть потім не задовольнити. Тому, якщо ви знаєте, що ви можете зараз встановити якийсь там, ну, не особистий рекорд, а рекорд своєї області чи де, то може таке бути, що і не задовольнять, тому що не була не сертифікована рулетка. І ще, ну, це так записано, щоб ви розуміли, що жодний результат, ну, не буде показано дійсний, якщо не в офіційних змаганнях. Що таке неофіційні змагання? Ну, десь на зборі там хтось метнув 88 метрів молот, ну, то цей результат не буде нікуди поставлений, нічого не буде від цього, що він там на цьому зробив. І так само потрібно знати, ну, це зараз уже легко, коли були тільки відеокамери, то це було відео, зараз це телефон, це просто гаджети ці, можна робити відео. Мені здається, що це було б і краще, що все, що виконується, всі спроби, всі те, що спортсмени виступають, краще було б це все знімати на відео, просто для того, щоб захистити себе від того, що може бути. Або якась, може, десь спроба трошки буде невдала, те, що я говорив, на рахунок судді, ви можете себе доказати. Але повинні знати, що відео – це є доказательство того, що потім на розгляд або рефері, який може вирішити це питання в першу чергу, або потім до апеляційного журі, яке буде розглядати те питання, яке ви можете надати. Це ми з вами розібрали зараз спочатку загальні правила, і зараз конкретно ми будемо розбирати так само технічні правила перед кожним змаганням, і потім окремо кожний вид ще розберемо. Скільки спроб потрібно робити? Одна, дві, три чи багато? Раніше в правилах було написано, що ви маєте право робити тільки дві спроби. Ну, по-перше, всі спроби виконуються, щоб ви розуміли, не просто хто коли захотів, а в залежності від того, як ви записані в протоколі на цьому виді, обов'язково, під наглядом судді, і секретар обов'язково вас визиває, щоб ви не сперечалися, що я хочу от зараз або там не зараз. Ви розумієте. Далі. То після того, от був період, коли, забігаючи наперед, скажу, що був період, коли було у нас 30 секунд на виконання спроби. До цього, що спортсмени, може, ну, от не знають цього, але не можна було брати в руки інвентар, який виконуєте, ну, приймаєте участь в змаганні. Підходити і брати стілажа там ядра, або готувати, або спис взяти в руки, або молот, ну, диск, ну, не можна було цього робити. Але коли була прийнята 30-секундна час на виконання спроби, то тоді в правилах зробили поправку, в якій прописали, що для того, щоб швидше було проходила підготовка, тому що 30 секунд – це дуже мало, дозволили брати в руки, але без імітації. Тобто можна взяти його, протирати, там, витирати і готуватися до спроби. А після цього, ну,
так само подивилися, там вирішили, що 30-секундне виконання спроби, воно недоцільно, і знову повернулися до одної хвилини. Але ось це в правилах лишилося, і зараз воно є в 20-му році, що ви маєте право брати свої снаряди і їх готуватися до виконання спроби, щоб ви знали так само ці свої обов'язки. Коли вам суддя скаже, що не можна, то ви можете сказати, що ну, правила є правила, вони для всіх, ви знаєте цей пункт правил і взяли і готуєтеся, але без імітації, щоб ви це так само розуміли. До початку змагання можна використовувати ну, сектор і так далі, а коли вже змагання після почалися, то ні зону розбігу, ні снаряди, ні коло, нічого не можна використовувати, ну, не можна зайти і самому там щось робити. Далі. Відмітки або маркери. Обов'язково це я наголошую для тих, хто метає спис, що от на цьому малюнку бачите, де знаходяться маркери. А як загалом, ну дуже часто, це не то, що часто, а дуже часто ці маркери стоять або на лінії, або в секторі, або це не маркер, а взагалі якийсь там лапець свій поставили туди взуття. Ні в коєму разі не можна цього робити, правилами це заборонено, і тому, що ви так само не робили круглі очі, чому так вам сказав суддя, що цього не можна робити. І розумієте, що потрібно робити дві відмітки, маєте робити в секторі для метання. Так само в метанні з кола спортсмен має право зробити одну відмітку, але ця відмітка має бути не в секторі приземлення і не в секторі метання, з якого кола вмитають. Вона повинна бути збоку в будь-якому місці, але тільки на той час, коли спортсмен виконує спробу. От коли він виконує, він може прийти, покласти якийсь там, не знаю, кусок поролона чи ще щось, і це йому там чимось допоможе. Я підходив декілька разів, або коли судив, дивився в наших змаганнях, наші метальники цього не роблять. Не знаю, чи роблять це таке на міжнародних змаганнях, може хто бачив, не знаю, коли будемо обговорювати, може хтось щось може сказати. Але по правилам це дозволяється робити цю одну відмітку. Жеребкування та порядок виконання спроб. Ну, це так само, що ви розуміли, якщо спортсменів до 8, то всі 8 виконують 6 спроб. Якщо це, ну, це взагалі фінальні змагання. Кваліфікації. Що відносно кваліфікації? Вам потрібно знати, що в кваліфікації вам надається 3 спроби. І якщо ви, такий приклад, ви прийшли на змагання, це, ну, для тих, хто не знає, тут досвідчені спортсмени, але я думаю, що десь, може, все-таки слухає і хтось той, що не приймав участі. І ви знаєте, що в цьому році, наприклад, юнацький чемпіонат, і ви можете виконати норматив. І подивилися по прогнозу погоди, що завтра у вас буде дощ, вітер там і так далі. Сьогодні кваліфікація. І ви можете запросто виконати кваліфікаційний норматив. Тому що все відповідає тому, що ви могли його виконати. Але вам потрібно знати, що вам надасться всього одна спроба, якщо такий приклад. Кваліфікаційний норматив, наприклад, на там, чемпіонат Європи юнацький буде в метанні диска скільки, Максим, там 50 метрів, наприклад, так? 50 метрів. А кваліфікації норматив для того, щоб потрапити в фінальну частину наших змагань юнацького чемпіонату України – 48 метрів. Якщо ви з першої спроби виконаєте і метнете диск на 48-50, то вас допустять до фінальних змагань на слідуючий день, але більше не дозволять виконувати другу та третю спробу. Тому, щоб ви потім не апелювали до суддів і не говорили, дайте мені ще одну спробу, мені треба виконати норматив там на Європу, і я хочу, я можу, в мене це тільки перша спроба, я тільки-тільки, але вам не дозволять, щоб ви так само це розуміли. Або ви виконаєте, або вам прийдеться потім, якщо дійсно буде на слідуючий день там погана погода, то це виконувати. Вже в погану погоду, будемо так говорити. Якщо більше, ніж 17, 20, 25 виконується змагання, якщо це штовхання ядра може одночасно з двох
секторів, і бажано ці ділити однаково по силам цих спортсменів. І ви повинні знати, що не всі в секторі будуть, в вашому тільки сильні спортсмени, в іншому так само можете поглядати, як там хто потрапить, не потрапить. За виконанням, якщо норматив виконали кваліфікаційний, то ви потрапите до фінальної частини. Або якщо це довгі метання, то так само все, як кажуть, на жеребкування, щоб не думали, що ви потрапили в перший потік, і цей потік виконував спроби, коли вітер дув в одну сторону, а зразу за ними почав виконувати другий потік, але вітер дув в іншу сторону. І, ну, так, як кажуть, це... Нічого тут порушення правил немає, щоб ви не апелювали знов-таки, що щось не так було виконано. Ну і ще те, що спроба буде вважатися виконаною, коли спортсмен за правилами. Що він зробить? Він виходить і там далі по кожному виду будемо розбиратися, але суддя підніме білий прапор і зарахує спробу тільки тоді, коли спортсмен виконає повністю правильно цю спробу. Так, це я вам сказав. І перешкоди. Надається нова спроба, і це вирішує рефері. І якщо під час змагань спортсмен може з дозволу суперзвіз покинути змагальну зону під час змагання, відсутність під час змагань і зміна місця, рефері може, вітер не підставляє, не є підстави для того, щоб змінити місце проведення змагань. Але може бути новий відлік часу, якщо спортсмен. У нас весь час таке може відбуватися, коли з метання списа виходить розбіг робити з бігової доріжки, під час йдуть змагання. І ви бачите, вам надали одну хвилину для виконання спроби. Ну, по-перше, це суддя повинен дивитися, за цим слідкувати. Але якщо ви бачите, що вам, ну, заважають, ви не можете. Ви можете апелювати до рефері, попросити, що вам надали час. Якщо це не з вашого, ну, ви ж не самі просто стояли і не хотіли виконувати цю спробу. А ви вам заважали, тому що проходили змагання на стадіоні інших видів. Тому ви можете апелювати до рефері, і вам нададуть доповний час для того, щоб ви виконали спробу. Якщо під час виконання спроби або зламається, або злетиться ваш снаряд, ну таке може бути і в списі, і в молоті, ну тільки ядро та диск, ну диск так само, але, ну, мабуть, немає такого прикладу, щоб він в повітрі розлетівся. Я такого не знаю, не чув. Але так само вам надасться новий відлік часу та нова спроба, щоб ви розуміли. Час на виконання спроби. Так само ви повинні розуміти, ну, ця табличка, я вже не робив її, не перероблював тільки для технічних видів, маю на увазі цей. Висота жердина, у них окремий час, у вас час на всі спроби, на загалом одна хвилина. Але є один випадок, коли спортсмени роблять послідовні спроби. Це коли спортсмен виконав, потрапив у фінальну частину змагань, коли потрапляє 12 спортсменів, і він в списку останній. Він виконав свою спробу, але за долею, так як воно вийшло, ви потрапили вам надали доповнительних цих 3 спроби, і ви там виконуєте перший, тому що у вас із тих 8 самий гірший результат. Ви 12-й, а потім перший. Оце і буде послідовні спроби. І вам тоді надається 2 хвилини для того, щоб ви встигли відпочити після того, як виконали спроби. Тому за правилами, щоб так само ви розуміли, можете не спішити нікуди, коли ви потрапили, вас визивають, і ви розумієте, що ви виходите в наступне змагання. І розуміти потрібно, що для виконання першої спроби завжди надається тільки 1 хвилина. Рівність результатів. Це, ну, і в довжині потрібно, але в метанні, щоб ви розуміли, тому що ми зараз з вами розмовляємо з спортсменами та суддями та тренерами, які відносяться до групи метання, то хотів би сказати, що якщо у вас однаковий із вашим суперником результат, то будуть дивитися серед ваших там 6 спроб будуть дивитися другу, яка друга після того, яка ця краща, друга спроба із серед тих всіх 6. Якщо у вас ці спроби будуть однакові, то будуть дивитися потім по третій, по четвертій, по п'ятій, і все одно визначать переможця. Одне тільки можу сказати, що якщо все може таке бути, якщо в змаганнях, яких менше, ну, 6 спроб, це дуже важко,
Але якщо змагання будуть проходити у вас на першій області, наприклад, і у вас буде менше 8 спортсменів, вам нададуть 6 спроб для того, щоб ви 6 спроб виконали. І ви, навіть якщо перші 3 невдалі, і перші 3 невдалі буде вашого суперника, вам нададуть ще доповнюючі 3 спроби, ви потім будете метати. І ви взагалі серед тих 3 доповнюючих спроб все одно зробите всього одну результативну, і ваш суперник одну результативну спробу, і ці спроби будуть однакові, то тоді у вас буде незалежно від того, чи це було перше місце, чи друге, чи третє, чи десяте, ну, у вас до 8, там, до 8 я вже сказав приклад, то ви займаєте однакове місце, щоб так само ви розуміли. Але якщо це змагання більше 8, 12, або там може таке бути, що ми проводимо змагання і 15 спортсменів, але зразу фінальна частина, то може таке бути, що результати, не може бути, щоб хтось зайняв перше місце. Обов'язково буде розділено за другою спробою, або за третє, або за четверте, або за п'яте. Ну, за снаряди я вже говорив, що вони обов'язково повинні бути сертифіковані і мати відповідність. Ну, хотів би сказати, що сертифікат повинен бути на снарядові, але ну, у нас є такі, які старі, вже немає цього сертифіката, він стерся, ну, особливо там на ядрі. Але він потрібно, щоб були вимоги до цього снаряду обов'язково такі, які вони повинні бути. Ну, ось які снаряди в нас взагалі є, це для чоловіків. Це 5, 6, 1,5-700, ви розумієте, ви знаєте, і жіночі. Не буду в цьому зупинятися. Так само ви, це вже ваше. Далі, особливо, коли особистий захист надається. Перчатки дозволяються в метанні молота, але щоб кінчики пальців та рукавички за винятком великого пальця повинні бути обрізані. Речовини для покращення захоплення. Руки – це в усіх видах. Шия може тальком або якимось цим, що заміняє тальк, повинно може бути в ядрі. Пояс – всі без пояси, всі, але без обважувачів. Я бачив зараз, виконую там під коліном якийсь, Максим, роблять якусь цю таку, що щіпляють. Що це за, я не знаю, але не можна собі нічого такого там робити під час змагання, і тому... Можна відразу апелювати, правильно, якщо побачили? Ну, я маю на увазі, суддя підійде і скаже, що це у вас таке, будуть запитання. Особисті захисти. Дивіться, штовхання ядра – це у нас пов'язка, але ви так само потрібно вам розуміти, що вона повинна бути тільки на зап'ясті, ніяк не виходити на руку. І оці пов'язки, вони зараз, ну, деякі спортсмени невисокого класу, вони користуються пауерліфтерськими цими штуками. І там є так для того, щоб краще в'язати, вона одягається на великий палець, а потім закручується, обкручується, ну, щоб легше одною рукою намотувати. То якось так робіть, щоб потім ви його знімали. Тому що якщо написано в правилах, що не можна, щоб було вище і записано, як би ви не апелювали, суддя все одно буде прав. Воно не допомагає 100%, тільки для того, щоб намотувати краще було. Але знімайте цю штучку з пальця і не давайте поводу для того, щоб суддя вам давав зауваження. Тому що він підійде, вам дасть зауваження, ви поки будете знімати, перемотувати, щось робити, це все буде йти час, і ви, по суті діла, ну, не настроїтеся, не виконаєте так, як потрібно. Пояс так само повинен і наколінник, але у нас наколінник – це така справа, яка так само на змаганнях тільки рефері вирішує разом з медичним працівником, чи як потрібно, чи бинтування двох або декілька пальців так само заборонено. Ну, це вже всі знають, і всі на це не, але все одно є, коли приходять і там втіхаря заматують два пальця. Це зрозуміло, що це в штовханні ядра. Багато не мотають, а два беруть, перемотують. І дуже уважно, якщо суддя побачить, підійде, зробить зауваження, то, будь ласка, не робіть цього, тому що після жовтої карточки можете отримати і потім червону. І так само використання обтяження або прикріплених до тіла, або до пояса, нанесення будь-яких речовин на поверхню круга або кола. Так само, якщо ви думаєте, що ну, судді у нас не кваліфіковані, нічого не знають, то якщо ви там будете сидіти і натирати підошву
каніфолю, то знайте, що це всі знають, і судді так само розумні, такі, як і ви. І вам дадуть зауваження, як добре, якщо ви зможете це змити. А якщо ви це не зможете зробити, то взагалі будете виступати босоніж, якщо не буде іншого взуття. Так само, щоб ви розуміли. Так. Потрібно знати, що спортсмен повинен почати виконання спроби обов'язково з зафіксованого положення. Якщо ви зайшли в коло і крутитесь там в колі, не можете зупинитися для того, щоб виконати цю спробу фіксованого положення, так само суддя зробить вам зауваження. Снаряд повинен повністю приземлитися в секторі приземлення. Якщо снаряд приземлився за сектор приземлення, спроба буде не зарахована. Так само ви повинні розуміти і дивитися на це. Але якщо диск або молот вдарився в сітку і потім приземлився в сектор, так само потрібно, якщо судді на якийсь там свій розсуд, або ви можете там сказати, не потрібно міряти, але зробити правильний вихід із сектора метання, де ви виконуєте спробу, то все одно ваш результат буде обов'язково зафіксований. Спортсмени не повинні виходити з кола, бо це поки снаряд не торкнувся землі. Так само, ось були недавно змагання, метання диска, метнув і все, диск ще летить в повітря, а спортсмен вже розвернувся і виходив, вийшов з кола. Йому спробу не зарахували. Він почав апелювати, чому, як, до чого йому сказали, що це, ваш диск ще був у повітрі, коли ви вже покинули коло. Тому це так само порушення, щоб ви знали, що так не можна робити. Доторкатися будь-якою частиною тіла до землі поза зоною кола або поверхні кола металевого ободу. Це так само зрозуміло. Повертання, коли виконують спроби, так само неможливо. І помилки, якщо диск або головка молота або наконечник списка при першому контакті із землею доторкається до лінії сектора або за нею в межах лінії сектора. Не вважається помилкою, якщо диск або будь-яка частина молота ударяється у сітку, а потім приземляється. Молот торкається землі або круга, так само це не вважається помилкою. Спортсмен зупиняється і починає спробу знову у відповідності до правил. Якщо в метанні молота розкрутився, зупинився, не виходячи або виходячи, зробив все, не зробив нічого іншого, не заступив там в сторону передню частину кола, яке розділяється цими лініями 75 сантиметровими, так само це не буде далі. Так. Сектори ви повинні знати, але так само, що важливо для спортсменів. Ви так само можете слідкувати, якщо це виконують вимірювання рулетками, щоб це було так само правильно, а не так, як воно може бути. Що ви повинні знати, що рулетку повинні натягнути рівно на центр кола або на відмітку 8-метрового метанні списа. Так само можете за цим слідкувати. Якщо судді щось зроблять не так, десь от як на прикладі тут з ядром на нижньому, десь в одну або в іншу сторону буде рулетка, а не через центр кола, ви можете зробити зауваження суддям і сказати, куди ви натягнули рулетку, ви неправильно це робите. Це все ваші права. Штовхання ядра. Конкретно ви. Тут вам потрібно знати два, що у нас є, як правильно виконувати спроби в штовханні ядра і метанні списа. Це обов'язково потрібно, щоб ядро було прижате, плече і рука на одному рівні була, а спис обов'язково через плече та триматися за обмотку. Диск і молот можете метати, воно вам не допоможе для того, щоб ви встановили якісь рекорди, але ви можете диск хоч одною рукою із-під ноги метнути, і це буде не вважатися помилкою. Але для чого це робити, якщо це не надасть вам допомоги, і ваш результат не буде показаний такий, як показаний. Тому штовхання ядра. І забороняється робити колесо, це забороняється. І забороняється, судді будуть звертати увагу на те, щоб обов'язково у вас не було торкання як сегмента, зараз ми вернемось тут до сегмента, от з правої сторони там сегмент є, да?
Якщо зверху ви поставили навіть по ребру, провели ногою ступньою, при, коли стопаря ще робите рух ногою, яка впереді, якщо це скачком, то це буде порушення. Або якщо обертанням, так само обов'язково судді дивляться, і тому судді знаходяться на рівні майже цього сегмента, щоб було видно, чи було торкатися чи ні. Якщо доторкнулися, то ця ваша спроба буде невдала. Але якщо ви вважаєте, що ви там провели ногою над сегментом і не доторкнулися до нього, ну хай буде там 5 мм, але ви почувствуєте, що ви не можете, що, вірніше, що ви не доторкнулися, можете апелювати до судді, говорити, що так, але чи зможете ви за 3 спроби потім доказати рефері якимось відео, що все-таки там немає, це вже таке діло. Але якщо ви дійсно вважаєте, ну, чувствуєте, що цього не було, то потрібно казати, тому що суддя, він так само, така сама людина, як і ви, і йому з відстані навіть 2 метрів чи там 1.5 метра, може він і не побачив. Нога пройшла, але не доторкнулася. Тому так, а якщо, але одне єдине, що хотів би сказати, що не потрібно це робити, ну так, на зло врагам, як то кажуть. Якщо ви торкнулися і ви тут затримуєте час, вам потрібно думати за ваших колег, хоч вони і суперники у вас в секторі, але змагання повинно проходити чесно. І не потрібно це робити просто так, що ви доторкнулися, але зробите апеляцію усну, подасте протест, вам будуть розбиратися, на цей деякий час відійде, змагання затримається. Цього просто так робити не потрібно. Але якщо ви дійсно от вважаєте, що не було цього, то боріться за свої права і все-таки робіть те, що я вам сказав. Диск та молот. В молоті вам потрібно знати, що рукавички дозволяється наносити оцю цей тальк або іншу цю можна наносити, але саме головне, що довжина троса і виміряється і до початку, і після змагання. І ще знаєте, що якщо ви виконаєте спробу, там десь якийсь рекорд, то потрібно буде потім це вимірювати обов'язково. І ще таке, у мене тут є зараз, почекайте, де мій... Ага, ось на цьому видно, ну дуже погано видно. Але на цьому малюнку видно, що є такий цей чертеж, на якому показано, що ворота закриваються для метання молота, для того, щоб захистити і глядачів, і спортсменів. І, на жаль, дуже сумні є приклади, коли метальники молота були смертельні случаї, коли молот вилітав на доріжку, коли весь цей час проходили змагання з бігу. Тому ворота закриваються ліва або права в залежності від того, хто знаходиться в секторі, чи ти з лівої руки, чи з правої, хто виконує спробу. Так от знаєте, що не потрібно дуже сильно, що от закрили, в мене маленьке, я не бачу, тут закрито, там менше, ніж 53 градуси у мене лишилося. Ворота закриваються, коли до центральної лінії лишається там 1 метр 13 чи 12 сантиметрів, 13 сантиметрів. І ця відмітка лишається до початку змагання рефері і разом з старшим на виді вони роблять цю відмітку і ворота закриваються. Ніхто не закриє так, щоб було комусь не так чи так. Це все відповідно правил. Це вже ваші, як ви там будете, як ви натренувалися, чи ви можете потрапити в сектор, чи ви будете попадати в ворота ці. Але знаєте, що безпека – це найголовніше під час проведення змагань. Якщо ваш молот вилетить на доріжку, це буде, ну не знаю, не дай Боже, як то кажуть. Тому це для метання молота, я от хотів на це звернути увагу, що обов'язково. І тренери, які зараз знаходяться, так само не потрібно апелювати, що це щось не так, як воно повинно бути. Спис. Ну, в метанні списа я вже сказав, що обов'язково це потрібно, щоб воно проходило через руку і триматися обов'язково за обмотку. Все, що хотів сказати, я сказав, розповів. Спортсмен бере участь в багатоборстві, а потім ще заявлений в метанні списа, скажімо. Так. От виконав спортсмен 3 види багатоборства.
На четвертий вид не з'явився. Щось в нього там заболіло чи ще щось. На четвертий вид багатоборства свого не з'явився. І на наступний день виходить на змагання метання спису. Його допустять судді чи ні? Його на слідуючий день не допустять. Є питання в чаті. При приземленні ламається спис, чи зараховується тоді такий результат? Такий результат не зараховується, а йому надається нова спроба. Навіть якщо там десь колись було, там були такі ці, що все-таки наконечник десь же впав, там приземлився, і він дав відмітку, нічого такого розбиралися ми колись немає, тобто надається нова спроба, і він буде, ну, з новою спробою, новий час, відлік нового часу і нова спроба. Ну, хіба що може такий випадок, от кожен конкретний вид потрібно розбирати. Якщо спис, наприклад, встряг в землю, от він встряг, прямо встряг, і потім отак от друга, там, верхня частина дині впала, одламалася. Ну, не знаю, от розбираємо такий випадок. То, звісно, що такий результат зарахується, тому що наконечник приземлився перший, і все, результат буде. А якщо він десь там перед приземленням зламався і впав уже на куски і розлетівся, нова спроба і з новим відліком часу. Є ще хто, що там? Можна задати вопрос? Да. Да, конечно. У меня просто выбило на середине лекции, я прослушала по ядру вопрос, можно ли наступать на внутреннюю часть бортика, если ногой ты уперся во внутреннюю часть бортика. Вот Алина, це ты задаешь, так? Да, да. Да? Алина? Да, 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 я. Я казав, це сегмент, який є попереду штовхання ядра, і якщо зверху наступив на сегмент, це невдало, це ти розумієш, так? Якщо ти впираєшся в цей бортик, от прямо от з боку впираєшся, то це спроба вдала. Але є таке, знаєш, от якби скользяще движення зверху вниз. Ти ніби впираєш на сегмент, а так от тільки по краю, по цьому рубцю сегмента, хоп, і вперлася. Так от коли ти оцей рубець верхній ногою будеш торкатися, це і є невдала спроба. Розумієш, не розумієш? Да, просто у меня такое на соревнованиях было, но мне тогда, слава богу, засчитали. Хорошо, спасибо. Засчитали. Угу. Слава богу, засчитали. Да. Будем думать, что судья в этот момент моргнул и не увидел, а видеоповтора у него просто не было. Не, у него был видеоповтор, но он промотал его как раз на тот момент, когда я уже была упиралась в бортик и пропустил момент, когда я сверху наступила. Поэтому мне повезло. Ну, але будешь знать, что такого робити не можно. Угу, спасибо. Да, будь ласка. Максим Васильович, які у вас питання є? Ну, я хотів би, щоб ви також дали ще оце якраз, да, от в нас неодноразова ситуація була, от там Гаврилюк виступав на молодіжному чемпіонаті Європи, в мене відео є, ми бігали, і він метає, і спроба наче вдала, а йому не зараховують. Тобто ми побігли, тобто ми розібрали фактор, що, ну, ззаді, тобто, ну, будемо казати, це є спереді, тобто як де сегмент стоїть, спортсмен наступає. Однак ще є ще такий момент, що коли молотобоєць стоїть, ну, починає розмахування, то також є заборона, коли його носок зверху наступає на обод. Це правильно ж? Ну, взагалі наступає зверху не можна. А ще є такий, дивіться, у вас є такий приклад, можете сказати, є спортсмени, які коли штовхають стрибком, да, чи як правильно, як це правильно буде? Скачком. Скачком, да, скачком. От якщо вони скачком роблять, то вони коли тримають ядро, от, ну, наприклад, правою рукою тримає ядро, а ліва рука в нього вверху, потім він нахиляється вперед, і він на емоціях рукою торкається за сектором, торкається землі. Отак сильно низько нахиляється, що він пальцями доторкається до землі. Я колись бачив таке, підходив, побачив, ну, зробив судді зауваження, що кажу, ти що не бачив, що він доторкнувся? Каже, ні, не бачив. А там одна секунда, він так кончиками пальців доторкнувся і все. Каже, ну, але ж це вже, ну, завершилося, воно йде далі. Я кажу, зверни увагу, от той спортсмен, у нього такий, в слідуючий раз він дивився, каже, немає такого, ну, не вийшло. Він нахилився, але не доторкнувся. Але в той момент,
коли я підходив, от була така ця, що от він доторкнувся. Так само можна сказати, коли там десь на зборі чи дещо сказати, що уважно, тому що якщо наші, ну, у нас тут, ну, не то, що у нас, не у нас, але взагалі, щоб от викав оцього, дуже низько нахилявся і рукою торкався. Це так само може торкати. Або стоїть з ядром так само і нога впритик стоїть, але потім, на коли починає обертами робити, тримає ядро і ступ, ну, своїм кросовком, да, може так зверху зробити такий наступ на цей, на коло. Так само суддя може не зарахувати спробу, і це буде так само неправильно. Я хочу продемонструвати то, о чому говорив зараз В'ячеслав. Є відео. Вот видите, она рукой держится за сектор. Так, але ж вона трималася внутрі круга, а не поза. Ну, що? Ну, так... Пан В'ячеслав сказав, що так, давайте розберемося ситуацію. Ну, вообще нельзя рукой, але це помощь считается, поэтому вообще нельзя трогать сектор. Ні в секторі, ні за сектором. Тільки ногами. Це рахується як додаткова опора, напевно. Да. Можливо, у вас є ще запитання? Я на увазі трохи інше, але цей випадок так само, от Яна продемонструвала, що так само не можна робити. Там зараз є таке відео, де сходить з руки взагалі, там його кваліфікують як цей, обертом, коліщам, ну цим колесом просто, що роблять. Тобто на руку опирається, робить, але не робить цього повного, але воно було кваліфіковане як оберт. Ну десь хтось таки виконав спробу. Колеги, ну... Є ще запитання, В'ячеслав, скажіть, будь ласка, якщо тільки встаєш штовхати, чи можна торкатися носком стопи зсередини обода сектора? Ну, зсередини можна, але він 2,4, 3,2 повинен бути. Якщо десь сегменти оці, що робили наші, ну, 5 сантиметрів, 50 міліметрів, це неправильно, вони нижчі набагато, то ти всередині там дуже важко зробити. В цих то елементарно, підставив ногою, вперся і все. А от якщо привикло так ставати на наших сегментах, де виконані чи там на деяких там стадіонах в областях, де не сертифіковані стадіони, і вони високі, цей сегмент, ти впираєшся носком, коли починаєш спробу, а потім вийдеш десь на міжнародні змагання, а там він 3 сантиметри, 30 міліметрів. І коли підійдеш впритик, в тебе носок, те, що я говорив, може бути зверху обода. І от він зверху якраз і доторкнеться, і суддя може не зарахувати цю спробу. Чи є ще у вас запитання? У мене питання цікаве. Можна? Так. Да. В'ячеслав Андрій, скажіть, будь ласка, чи може спортсмен, може, якісь нові правила є, чи старі, нагадайте, чи може спортсмен взяти ядро, зайти в сектор, потім вийти з нього, поміняти ядро і знову зайти і виконувати спроби? Це все буде в межах одної хвилини. Ну, не можна змінювати так. Якщо він поклав ядро в секторі, а сам вийшов з якоїсь причини і зайшов, але правильно це зробив, в рамках тої хвилини, яку йому відведено, то це спроба, да. Ну, це такий з області, ну, не фантастики, але, ну, я знаю, з якої причини. Ну, з ядром не можна виходити, ядро замінювати не можна. Угу. Дякую за запитання. Дякую. І ще зараз питання. Хвилинку запитали за ядро, я спомнив те, що у нас там є деякий перевод цих нових правил на 20-й рік. Зараз нам Максим Васильович підкаже.
В правилах прописано, там треба трохи розібратися, що на змаганням один спортсмен може заявляти не більше двох ядер. Снарядів, не тільки ядер, просто снаряда. Снаряді. Ну, що хотів запитати, тому що не зв'язані конкретно ми з спортсменами. Максим, чи є таке, що спортсмен приїжджає на змагання, там заявляє зразу три ядра своїх? Чи є такі випадки? Ну, я з таким не сталкувався, ні разу не бачив. Даже от перша ця ситуація, ви сказали, я даже не знав. В правилах прописано, що зараз тільки два можна. Ми вже так думали, я знаю, де хто це може привести два. Якщо в нього снаряд один, він ним штовхає або метає, то для чого йому робити там вести ще й другі? Але правила прописали. Це те саме, що я й казав за оцю відмітку в метанні з кола. Наші спортсмени роблять такі відмітки. Ще раз я трошки. Метання з кола дозволяється не тільки в списі робити маркери, звідки починати крок і метати. І в метанні з кола так само дозволяється робити одну відмітку за колом і так далі. Наші спортсмени цього не роблять, так? Не роблять, ні. Не роблять. Але за правилами це дозволено. Так, є ще питання. Якщо під час виконання спроби спортсмена злетіла шапка або інший елемент одягу без порушення інших правил, спроба буде зарахована чи ні? Інтересний вопрос. Треба буде подумати. Я зараз не можу дати відповідь. Зараз не можу, тому що, логічно, то повинна спроба зарахована бути. Але були випадки, коли окуляри там падали під час виконання спроб і так далі. Треба десь розібратися. Не можу зараз сказати. Вибачте, я не почула про відмітку у колі. Її можна у колі робити чи за ним? Аліна, за колом. Але це робиться більше для метання молота і диска. Коли ти робиш оберти і там, щоб починати, може, відпускати снаряд, чи як, взагалі, в штовханні ядра цього, немає смислу робити, ніхто цього не робить. Бо я не зрозуміла зовсім, дякую. Це за сектором відштовхування, от коло за колом, там робиться відмітка і, дозволяється, будемо так говорити. Добре, дякую. Будь ласка. Я можу тільки подякувати всіх своїх колег, які сьогодні були присутні, слухали, задавали питання і попросити, що у нас це тільки перший, далі у нас буде ще другий стрибковий і третій з бігових видів, тому, будь ласка, тут є керівники, є тренери, є просто спортсмени, яких є друзі, запрошуйте, задавайте питання, будемо розбирати і далі працювати. Так, можна питання? Да, Ольга Ісаківна. Насчет того, коли два снаряди заявляють. Якщо попередній учасник взяв його снаряд, і снаряд ще не повернувся, тоді береться другий снаряд. Ось для чого можна заявляти два снаряди. Ви питання задали чи дали відповідь, Ольга Ісаківна? Я пояснила, так. Дякую. Пробачте, будь ласка, що я влізла цього. Я просто чекав, що ви задасте запитання, а ви дали відповідь. Тому я запитав, це відповідь чи питання? Я тоді від свого імені скажу велике дякую пану В'ячеславу і Яні, тому що ми вже провели 2 роки назад, тобто була така ініціатива федерації також, бо по правилам змагань в місті Мукачево, бо із тих змагань, що я їздив, от навіть Олімпійські ігри, як почалося все, почав наблюдати, що спортсмени, чесно скажу, навіть не знають, як себе захистити в секторі, як себе вести, як подавати апеляцію, а там тим паче такі емоції йдуть. І якраз оця серія семінарів, я думаю, дуже шкода, що група метань не приєдналась повністю. Це я буду, звісно, розбиратись, бо її писали і в групу скидували. І така пасивність мені теж не подобається, бо коли починаються змагання, навіть оці моменти попередні, як ми проводимо всеукраїнські змагання, ці подача заявки, починається дуже багато питань і таких моментів. Сьогодні було це досить,
я скажу, лаконічно, чітко доведено по правилам змагань. Тоже зараз би такі прості речі, а однак сьогодні теж пізнав для себе дещо нове, і дуже велике вам дякую, пане В'ячеслав, і Яна, і Федерації легкої атлетики за таку серію семінарів. Я надію, що спортсмени будуть більш активніші і будуть, ну, долучатись і слухати. Ми ж робимо, як би кажуть, спільну справу для того, щоб прапор України піднімався і спортсмен гордився, ну, своїми досягненнями, а не бігати, апелювати, віти, ну, навіть, ну, на змаганнях, коли там не було, ну, якби за що апелювати. Тобто він порушив, а спортсмен і починає розказувати, що такого порушення не було. Треба знати чітко правила, тоді ти зможеш апелювати. Правильно, я думаю, я сказав. Ще раз велике дякую і аудиторії, пане В'ячеславе, вам. Дякую, дякую. Там ще питання є. Да, В'ячеслав Григорійович. Там питання ще є, прочитайте, будь ласка. Ви маєте увазі Марини? Так. А коли зі своїм снарядом, і він в полі, мається на увазі спортсмен, чи можна почекати, поки його повернуть, чи дозволить суддя дати додатковий час? Ну, тобто, якщо ви не заперечуєте, то я відповім на це питання. Спортсмен час починає відлік часу починається лише тільки тоді, коли спортсмена виключать на виконання спроби. А для цього повинні всі снаряди знаходитись на латке для снарядів. Тут був весь фокус в тому, чи дадуть дополнительне время, тобто додатковий час. Ну, ніякого часу, це ж не зламалося, ну, тобто ніякого доповнюючого часу ніхто давати не буде в цьому випадку. Насчет сертифікатів, я думаю, що можна було подумати і зробити так, щоб хтось із суддів, який не може приїхати по якоїсь причини, отримав, але сертифікат прослухавши, і саме головне, що потім потрібно здати екзамен. От якщо потім здасть екзамен, сертифікат можна видати. Просто, що прослухав, але не здавав екзамени, ну, за такі сертифікати, це, я думаю, що, мабуть, може Ігор Євгенійович, що може сказати по цьому поводу, що прослухали такий-то курс, таких-то лекцій, і що не гуляли, а слухали ці лекції. Але сертифікат, який дає можливість потім судити змагання, обов'язково потрібно здавати екзамен. Є одна задумка, як це зробити, але із тих присутніх, які зараз тут слухають, вибачте, я не бачу нових людей, тільки ті, які є вже. І щоб отримати цей сертифікат, потрібно прослухати весь курс лекцій, тому, ну, і ті, що сьогодні пройшли, і ті, що будуть стрибків, які потім бігові, і тоді на основі цього можна буде, ну, якось там, ну, в мене є там задумка, ми розмовляли з Яною, придумати, щоб здати отак заочно, по Зуму, або по Скайпу, або по Вайберу, я не знаю, здати, і потім можуть отримати сертифікат. Ще запитання від Світлани. Де можна пройти курси для суддів? Для суддів курси? А хто? Світлана. Ну, Світлана. Ну, якби написала прізвище, або хоча б написала, з якого регіону Світлана може написати, то я б, може, міг відповісти на це питання, коли. А, Марусенка, Черкаська. Ну, так я в Черкасах в цьому році читав курси, і вже слідуючий раз там набереться 25-30 тільки, мабуть, через 4 роки, Світлана. А найближчі, мабуть, Київ буде проводити, я так думаю, курси. Хай тільки карантин закінчиться. Вони планували вже на весну. Що мається на увазі, скажіть, сертифікація рулеток. Що конкретно ви маєте почути про це від нас? Я думаю, відповідність сертифікації. Тобто, ну, в нас багато на змаганнях там. У нас рулетки, оці, що зараз у Максима Васильовича рулетки, на ній стоїть знак ІАФ. Чому це старий, правильно, світової ще немає, ще не придбали такі рулетки. Ну, значок повинен бути, що вона сертифікована, як? Вона металева. А? Як це не придбали? Всі наші змагання це судяться сертифікованими рулетками. Ні, не зрозумів.
на рулетці знак ЯВ, а зараз уже ж не ЯВ, зараз світова легка атлетика, World Athletics. От такого значка ще немає на рулетках. А да, тут, і тут можливо ще питання, що рулетка повинна бути, як перед цим ви вказували, вона металева або з фіберглазу. Отак. Саме головне, щоб там був сертифікат. Дивіться, китайські рулетки без сертифіката це можна міряти тільки на чемпіонаті бані. Сертифікат, дивіться, є у ЯФ є спеціально сертифіковані снаряди, всі прилади. І якщо якщо немає в цьому переліку вашого предмета, то напевно закінчиться срок дії сертифікату. Тому вони там раз на скільки-то років переглядають снаряди, прилади для вимірювання. І якщо ви не знайдете, то це каже про те, що дія сертифікату закінчена. Якщо у вас більше немає запитань, я хочу подякувати всім присутнім, В'ячеславу вам і всім, і запрошую вас у середу на 13:00 для прослухання семінару для групи стрибків. Буде дуже цікаво. Ще питання від Володимира. В регіоні можливо організувати курси для суддів, тобто на місці Чернігів? Звісно. Так, вони пишуть на федерацію листа, що вони мають всі можливі провести і так далі. І, звісно, до них поїде лектор і прочитає. Це в особистому можна запитати листом на федерацію. Лист на федерацію про те, що ви хочете, щоб провели курси в такий-то час. І я думаю, що керівник нашого департаменту Яна Анатоліївна вирішить це питання. Добренько, тоді подякували ще раз. Було дуже приємно і цікаво. Розвиваємось. Всім до побачення. Чекаємо до вас побачення. В середу. До побачення.